ялинка 2,5. Чотири. Ялиночка 4000. Так, така 2. Так, ось така у нас 1300. А ось це 4. Ну, це тільки от вона 4 тільки за цього сніга. Ось ця така гарна, з шишками і на кінчиках, наче засніжена. Тільки цей сніг можна зробити самому. Це висока ялинка, 2,5. Вона висока. Мені все рівно нравляться більше такі пушисті. Наче під сосну зроблена.
ось такі ціни на ялинки.